це вулиця Вокзальна у Кропивницькому. Тут напередодні затопило вулицю та автомобілі. На цьому відео ви бачите, скільки води після зливи було напередодні на вулиці Вокзальній о 9 вечора. За одну годину, півтори норми випало те, що повинно було випадати за 15 днів. Висота води на дорозі сягала 70 сантиметрів. Така кількість її не встигала стікати у зливостоки, каже Олександр Мосін. Не могла вона бути замулена до зливи, комунальні служби їх постійно перевіряють. А зрозуміло, що вона була засмічена сміттям, як же Віктор Петрович прокоментував, то і зрозуміло, що вона була закрита і витоку води не було. Прочистили, розігнали воду, то зрозуміло, потім, вода почала сходити по лівнєвій каналізації в інгул. Рівень води, бачите, як верхній басейн, водне зеркало на 3 сантиметри, на 7 сантиметрів припіднялося, а в центральній частині міста, де розширено побудували, там, коли проєктували в 79-му році розширення річки Інгул, то зрозуміло, на 30 сантиметрів. Але вода збиралась практично з всіх лівневих стоків, ті, які входять в цей Інгул. Кропивничани опублікували в соціальних мережах відео затоплених машин. Це мікрорайон Ковалівка. Дощова вода потрапила у салон автобуса. Після зливи на Ковалівці троє підлітків купалися у дощовій воді. Зазнали руйнування і проїжджі частини, особливо це вулиця Пушкіна, вулиця Київська, район Старої Балашівки, вулиця Костромська, Злодійська балка, також великі намиви дорожнього змету. По Київській зруйновано асфальтне покриття і по вулиці Пушкіна також. Надавалась допомога по транспортуванню транспортних засобів, які опинилися в місцях підтоплення і самостійно не могли вибратися з води. Це були маршрутка та легкові автомобілі. І яка кількість? Одна маршрутка була, да, і 5 легкових автомобілів. Комунальні служби були змушені чистити решітки ливневої каналізації внаслідок того, що вони забивалися сміттям. Ну, один із факторів все-таки появи цього сміття – це поведінка наших мешканців. Це викинуті пластикові пакети і інше сміття, яке припливає, потім закриває решітки, зменшує пропускну можливість ливневої каналізації, внаслідок чого відбувається підтоплення. Сьогодні у Кіровоградській області оголосили штормове попередження. За інформацією начальниці відділу обласного центру з гідрометеорології Валентини Лазаревої, прогнозують дощ, грозу та град. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.